члени наглядової ради от вперше мали можливість заслухати архітектора, дизайнера, професійного фандрейзера. Значить, це все іноземці, це найліпші фахівці своєї справи. І можна сказати, що це взагалі от привід, знаєте, для гордості бачити, як на твоїх очах починає творитися один із найкращих у світі музеїв. Із залученням справді найкращих фахівців от, значить, музейного будівництва в Європі, із залученням людей щирих, небайдужих і високопрофесійних у своєму, у своїй сфері, в своїй царині, справді світового рівня, котрі бачать наш музей Голодомору як музей, що має значення для всього людства, не лише для українців. Це історія одного геноциду, а одночасно і історія цього самого дзвону тривоги, який має калатати над всім людством, це історія боротьби людини, народу, людства за свої права, за життя. От і це насправді неймовірно цікаво бачити, як це створюється, як це на твоїх очах формується. І, звичайно, що ми на початку складного шляху, але дедалі більше людей на цій кульці буде втягуватися і залучатись до цього проєкту. Процес пішов, як казав свого часу, значить, один відомий діяч 20-го століття, і це справді привід для гордості і радості. Це справді от перший в світі, неправильно порівнювати з Ядвашемом, бо Ядвашем – це своя історія, Голодомор – це своя. І тут є, значить, історія, тут є дорога, так мовити, дорога життя і дорога пам'яті. Унікальність нашого геноциду в тому, що він був впродовж трьох поколінь замовчуваний авторитарним режимом. Тобто, насправді, от тільки четверте покоління вже отримало інформацію про нього сповна тоді, коли, власне, вже матеріальних доказів не було, лишались тільки розповіді. Так що це музей голосів, це музей записаних відео і аудіосвідчень. І картина, яка створює сама концепція музею, власне, це оцей прорив пам'яті, живої пам'яті, яку тлумили і намагались поховати і закопати поколіннями, от крізь оцю ляду смерті, прорив пам'яті, як прорив життя крізь ляду смерті. Насправді, це дуже сильна концепція, і ну, я не можу вам показати, як вона візуально виглядає чи виглядатиме. От, але, я думаю, це те якраз, що сьогодні в цю саму епоху фейків, постправди, симулякрів, тотальної брехні, сказати, от покликано нагадувати ну, не тільки українцям, а й всім тим, хто приїздитиме в Україну і взагалі людству. Це, до речі, буде один із важливих туристичних об'єктів в Україні, один із першорядних, першочергових туристичних об'єктів. Нагадувати, що правда існує, правда важить і правда рятує життя.